Чернуша. Чернуша. Іди сюди до Жені, іди, не бойся. Чернуша. Іди, ти погладь. Іди, ти. Ти ж хороша, ти вже привикла до мене. Чернуша. Чернуша розбудила Женю. Хороша, хороша. Чернуша, красавица. Сейчас ты к ней подмажешься, и все будет нормально. Ну, она, бачишь, если хвостиком это, то значит, хорошая. Она еще боится так, вот в такие близкие отношения с тобой вступать. Да? Да. Это твоя овчарка? Да, иди сюда. О, видишь, о, уже о. Поближе подошла к тебе. Да, она будет по чуть-чуть подходить. Микроовчарка. А потом не отцепится, будет постоянно. Ну, сейчас тут... подивимся, подойди. Давай. Чернуша. Ще боїться, да? Іди сюди. Боїшся? Боїться. Іди. Іди, іди. І хоче, і коліться, видно. Ну, умна, да, взагалі така собака? Очень умна. А вона співає у вас? Да. Охереть. А що вона, реп читає чи що? Ні, этот... Я б глаза не можу відкрити взагалі. Попсу. Чернуша, смотри, що у мене є. Да? А ну. Дай лапу. Дай лапу. Дай. Не, дай лапу. О. Давай мы начнем с тобой. А что, она чипсы есть? Она все есть. Мы начнем сейчас с тобой работать по бартеру. Да. Дай лапу. О! Все. Еда в ход пошла. Еда в ход пошла, и все нормально. Дай лапу. О, все. Умри. Пх. Умри. Пх. Пх. Умирай. Пх. Угу. А я все равно так. Ну да, она умирает даже. А ну еще раз. Ты как научили. Ага, и это собака с улицы, а не тебе как. Какая умная собака. 50 тысяч гривен собаки. Нет, это обычная, бесплатно. Бош-маракашуш мой бош-маракашуш пришел. Не теперь показывай. Он... Да, он уже великий пипец, дуже великий. Бош-маракашуш. Он так вырос, он такой уже длинный стал. И такой полный стал. Такие первый него... класс уже. Да, он скоро в первый класс пишет. Он сейчас улетит. А мы с ним летаем. Мы с ним летаем, моя кица моя. Да, мой щенок. Фунтик. Ты Фунтик, тебя бабушка Фунтик назвала, да? Кто знает, что такое Фунтик? Может, кто-то постарше. Да, это точно. Мужчины постарше. Чернуша, ты любишь нашего Давида? А она тоже, да, любовь? Она его охраняет. Да. Дай лапу. Дай лапу, Чернуша. Давай, дай я, дай я. Он ее выстрелил на ней. Умри. Класс. Нет, умирай нормально, Чернуша. Пх. Ну. А что, может, и нормально умереть? Не, иди сюда. Спускайся. Сейчас. Подожди. Так, сюда. Сидеть. Лежать. О, давно вас учиться. Сидеть. Сидеть. А-а-а. Ну, это зашлось, понимаешь? Умри. О, вот так он должна умирать. Ну, нормально. Ничего себе. Вот так вот ей куча. Оп. Оп. Ого, ничего себе оно у вас. Оп. Вот это я понимаю. Не можно. Не можно. Не можно. Не можно. Бери. Ну, вот умница какая. Ну, она все знает. Ну, ничего не хочет. Чернуша, голос. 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 Друзі, ось у Ніки такий є. Монстр. Скільки йому? 4 года? Да? Да. Дві раз. У нього з усіх сторон якісь палочки вилізають. Блін. Опа. Зачем ти глаза йому тикаєш? А то глазки. А оце що, теж глазки? Женя. Блін, нічого собі, він ще нападе, блін. Блін, здоровий чужой, дуже. Знаєш, для 4 років це дуже. А він ще може бути більше чи ні? Ну, не знаю. Не знаєш? Mm-mm. Ну, дуже здоровий.
Класс. Так, Женя. Куда мы едем? Мы едем в Черкасы. По кофту. По кофту в Любаву будемо гуляти, в общем, кофту. У Ніки було плаття розове, я не знаю. Бачили ви, не бачили, знімав, я не знімав. Та не знімав, наверное. Ні? Блін. І вона, короче, тільки вийшла в розовому красивому платі, тупо запачкала його. Чи якась какашка на неї упала. А це, наверное, Женя так і хотіла, тому що Женя хотіла, щоб я наділа нові джинси. А я как-то решила, да. Думаю, блин, у меня сегодня такое миленькое зефирное настроение, надену, наверное, платьице, и надела платьице, все было нормально, и только выхожу, сажусь в машину уже с Женей ехать, и тут, блин, вижу, что оно в черном пятне. Где оно взялось, это пятно, вообще, ну, мистическая какая-то штука, потому что я ничего черного не брала, ничем черным не красилась, и вообще, ну, все... Было нормально. Попробовала салфеткой оттереть. Не оттирается вообще. Поэтому пошла домой, переоделась в джинсы, в маечку красивенькую, симпатичненькую. И вот уже едем в Золотой Нощи. Пока, село! Пока! Прощай! И едем в Женевод. Джинсы. Какие красивые джинсы. Женя любит все такое рваночку, рваные шорты, рваные джинсы. А Женяная воля, Женя бы, наверное, во всем рваном ходил, да, Женя? Да, мне нравится. Все, да, все рваное. Дырки ему нравятся, да? Да. Любишь люблю. Дырки? Люблю. Ну вот. Так что джинсики есть, сумочка есть, едем по кофточку. Я там видела кое-какую кофточку, она мне приглянулась. И вот, наверное, поедем ее заберем. Ну, все. Красота, да? Да. Класс. И красиво. Просто херово, что этот. Грязная лобовуха, але, блин, дуже красиво. Да, красиво. Да? Дуже классно. И это Черкасская область. Ну да. Ну да. Ты, блин, море. Не, ну, это Днепро. Да, я привык, что в России, когда я жив, то типа там всегда море. Да, что там за море? Вони річку морем називають. Ну, в Ярославце, ну, в Рибинске, поняла? Там воно вже Волга, короче. Вони думають, ну, кажуть, це море. Типа. Я думав всегда, ну, що це море, ё-моё. Я привык тоже на Днепр казати море. Женя, я тебе хотела кое-что сказать. Что? Ну, ты знаешь, куда мы едем? Куда мы едем? В Любаву по кофту. Ну, я не совсем. А куда мы едем? Не в Любаву. В смысле? Не в Любаву. А куди? Ну, в другое место немножко. Ну, в яке? Як це другое место? Ну, я пока не могу сказать, куда. Це якийсь для мене сюрприз? Ну, как сказать? Не очень для тебя. Для кого? Немножко для меня. Не понял. Що? Куди ми їдемо? Ну, в одне місто їдемо. Ну, в яке? Ну, в секретне. Як це, блін, секретне? Скажи, блін, в яке місто їде? Ну, я не можу поки сказати, я немножко позже скажу. Ні, ну, в общем, ми їдемо не в Любаву, я тебе обманула. А куди ми їдемо? Ну, ми їдемо в секретне місто. Ну, скажи, яке секретне місто? Місто X. Ні, я должен знати, куди ми їдемо. Должен знати? Да. Ну, давай позже. Ні, зараз скажи, куди ми їдемо. Ну, щоб я знав, це мені якийсь сюрприз. У мене ж сьогодні не день народження. Просто, куди ми їдемо? Мы едем, как тебе сказать, ты не будешь кричать? Ага, смотря куда. О, а какие у тебя варианты? Ну, я не знаю даже. Есть не, какие-то? Ну что я буду кричать? Не, не буду, конечно. Мы едем по шубу, Rolex и кольцо с бриллиантом. А, нет, это просто, блин, решила меня, блин. Это просто я без комплексов и с бурной фантазией. А-а-а. Все, как ты мечтал. Мы едем по мою мечту. По яку твою мечту? Ну, не по гавкающую пока что. Ну, шо це не таке? По ту, что гавкает. У меня просто есть мечта, которая гавкает. Ну, что это такое? Вау, как красиво. Да, реально красиво. Невыносимо. Женя. Что? Ну, мы едем по моей мечту. Как яку ты думаешь? Мечту? Ну, какая у меня мечта? Я же тебе говорила о своих мечтах. Ну, у тебя одна мечта – это нос зарубить.
Ну, это само собой, но просто нос это пока что очень неподъемная для меня сумма. Ну, тоді я уже тоді я не знаю твої мрії. Без варіантів, да? Без варіантів. Так, ти такий отгадуватель, героїнький. Нос, ні, що ти ще хотіла, ну, я не знаю. А, дело в тому, що навіть не знаю, як тебе сказати. Боюсь. Я не знаю, що я боюсь більше тебе об этом говорити, или это делать. Не понял, що це таке. В общем, надо настроиться, знаешь, как это ныряет на раз, два, три, раз, два, три, а, нырнула. Ну, вот это как, так мне надо настроиться тебе сказать. В общем, у меня по жизни всегда была мечта сделать собака, это самая главная мечта в моей жизни, собака, сделать нос, но это пока что очень большие финансы, у меня нету таких денег. И... Та-да-да-дан, та-дан! Ну? Ну, и сделать губы. Кого? Губи. Я б ти сказав, хуюби. Ти досиш мені денег? Ні, ти що шутиш чи що? Які, блін, губи? Так і в мене нема, що ми будемо ні, делати? Ні, які нахер губи зараз? А почему? Ні, ти не хочеш просто? Либо ми їдемо по кофту, либо я зараз розвертаюся і ми їдемо назад. Ні, ну ти не хочеш просто, потому що... Просто, щоб я делала губи? Или потому що це дорого? Ну, зараз це дорого. Ну, я тебе можу ще обрадувати, значить. Чим? А, сразу такой, чем? Ну, чем? Не можу обрадовать, хорошо. У тебя есть деньги? Ну... Ну, только не зараз. Может, трохи позже, колись там, блин, заробим. То ты мне не дашь, да? Не, я тебе дам, давай просто, ну, надо... Ты же понимаешь, что да сейчас... Да ладно, ладно, я тебе с твоей больной спины на один геморрой там сниму меньше. Что сниму меньше? Ну, на одну проблему твоей спине будет меньше. Яку? Просто есть деньги, поэтому губы будут. Откуда в тебе есть деньги? Откуда деньги? Да. Ну, хорошие люди помогли. Нет, какие это не мужчины. Люди? Это не мужчины, не как все могли это подумать. Что не насосало. Ну, а как это понимать? Ну, что это, как это хорошие люди? Хорошие люди? Да, что за хорошие люди? Родственники. Ну, кто? С миру по нитке. Ну, кто? Ну, кто? Кто? Ну, кто, да. Ну, кто? Сестра моя, Марго. Ну, а если я у нее узнаю? Узнаю, у тебя номер телефона есть. Я на Вайбер сейчас напишу. Пожалуйста, на здоровье. У меня есть сестра Марго. И когда я родила, она сделала подарочек. Подарочек Давидику и подарочек мне за то, что я она такая... Она Давиду заробила подарок, а не на губы? Нет, отдельно. Давиду отдельно мне. А, и ты хочешь все деньги типа сейчас на губы отдать? Да. А что ты мне раньше наказала? Ну, я хотела сделать сюрприз. Эмоции. Ты ж любишь у нас эмоции. И сестра мне подарила деньги за то, что я такая хорошая роженица, выносила, отмучилась, родила такого богатыря. И за то, что я такая молодец, она мне сделала подарочек, подарила мне денежки, которых мне хватит для того, чтобы сделать губы. Нихера себе. Вот, поэтому мы едем не по кофту. А можно тебе сейчас губы робить? Тут, а, ну, ж, я ж не кормлю нема. Грудью. Вообще молока? А, кстати, да, вот это хотела сказать, потому что сейчас на меня все накинутся за то, что фу, какая ты мать, ты же кормящая мать, нельзя губы делать, какая ты конченая. Там о ребенке не думаешь, думаешь о себе, то я хочу сразу всем сказать, что я грудью не кормлю. У меня нету молока, у меня пропало молоко, и я ребенка кормлю грудью. Я ребенка кормлю смесью. Можешь выключать, я поснимаю. То есть ты сейчас уже кормишь смесью, да? Да, я хотела, то, блин, это хорошо, что ты мне сказала, то ну, на да, меня сейчас... Ну да, потом просто не было, блин, на комменты написали, блин, а что ты там... А то на меня там... сейчас все нападут, так что я вам говорю, что я не кормлю грудью, потому что у меня нету молока, у меня пропало молоко. Ну как, у меня сначала его было меньше, меньше, потом еще меньше, а потом я уже решила не мучиться, и все, и кормлю теперь малыша смесью. То есть взагалі молока сейчас нема в тебе в груди? Да, нет. Сиси не дают вообще молоко? Нет. Что ты брешешь, что мне на руку капнуло, блин, сегодня ночью? Так я что, мне кормить его по 10 миллилитров, когда он есть по 120? А, то есть вообще, вообще, еле-еле? Ну, вот так, как тебе накапало, так и есть. Пипец, одна капля, ну да. Он же ест, блин, по 120 миллилитров, ему мало. Он по 120 ест и плачет, хочет еще. Да, ребят, мы уже все перепробовали, что вы писали, как молоко там...
всяку фігню пить, ніхіра воно все одно не помагає. Я вирішила не мучити ні себе, ні малого і кормити смісю. Так проще всім. Так всім проще. І так хоча б можна його буде відвозити к родителям, к моїм. Ми вже не вирішили, що ми будемо іноді відвозити малого к моїм родителям на день, на два, чтобы один день отдохнуть, выделить для себя, для какого-то там, для какой-то романтики. Да, чтобы... на субботу-воскресенье, если бы Давида отдавать, мы вообще, мы якось бы хоть романтично проводили с тобой час. У меня родители постоянно дома, поэтому времени у них свободного очень желание много. Желание есть у них. Желание мы не спихуем есть. Дитину, да, они сами хотят. А, то сейчас опять начнут да, рассказывать. Да, сейчас спихнули дитину. А, родители вас кормят, еще ребенка своего спихнули на родителей. Нет, у меня дело в том, что родители очень сильно хотят видеть малого, и они просят, чтобы мы привозили его на неделю, на две недели. Папа там вообще в истерике говорит, привозите, оставьте нам его на месяц. Папа вообще не может с ним наиграться, нагуляться. Я вот оставалась, так он говорит, очень мало, там, езжай в смелу, оставляй Давидика. Ну, они, в общем, очень хотят малого, ну, надольше. Им не хватает день-два, чтобы с ним нагуляться, им надышаться. Они так хотели и так ждали внука, что теперь они сходят с ума. И у меня даже папа приходил и говорит, доча, пожалуйста, я тебя прошу, на неделю, говорю, на неделю, говорит, на неделю это мало, говорит, на месяц оставляю его, там, на полтора месяца. Мы там так короче, хотим, родаки, да, мы его так тоже. Любим. Давай я как красота покажи. Видно? Если оно видно, не знаю, вам. Дуже красиво. Сзади стоит коляска, але дитина у нас сейчас с батьками, Нікіна. Да. Щоб не думали, що ми просто оставили, бо я ж думав, що ми по кофту їдемо. Взять, погулять по Любаві, приїхати назад додому, забрати малого, і ми вже будемо їхати в Смілу. Але бачите, вийшло, що вона хоче губи. Ну подивимося. Ну це, звісно, цікаво. То я, може, там і поснімаю щось, якщо хто. А ти знаєш, ти вже знайшла у кого робити? Ну, звісно, ми ж куди-то їдемо з тобою. А, ти вже договорилась? Да. А, то ми щас ти робиш? Ну, ти щас колоть буду? Ну, да. Та ти що, красава? На 3 часа записано. Ого. Так що через час я вже буду. А, це ж ви, кстати, підписники, ті, хто на мене підписаний. Я ж записувала сторіс, що будуть інтересні змінення в внешності. І більшість угадала. Одні говорили, коаліція розділилась на два лагеря. Я зараз буду тут, як його виглядає, блокпост. І поліція ще, блокпост, пипець. И коалиция разделилась на два мнения. Одни думали, что это губы, а вторые думали, что это покраска волос. То я буду перекрашиваться обратно в белый цвет волос, потому что мне очень много людей пишут о том, что мне, когда вот ты выставил фотку со мной, когда я была белая, все подумали, что это я сейчас покрасилась, и начали писать, тебе так красиво, тебе так идет, а это же старая фотография ну, была, да, которую Женя выставил. Я вот сейчас темная, но... Ну, в общем, сейчас приедем и давай забьем адрес, куда ты вообще ехать. Я же не знаю, куда ехать. Сейчас. Скажешь мне, куда. Ладно, я выключаю, ребят, будут блокпосты. Пока! Идем. Алло, иди попей, я не снус. И куда? Где? Третий этаж, где? Я же тебе доверяла, что это этаж. Третий, вот этаж. Це третій поверх написано. Спросиш. Спросиш сюди. Ой, хто прославлений? Сюда, мабуть. Наверно. Питай. Закрити ще. Да, хорошо. Що ти, боїшся? Я боюся. Та ну не бійся. Я так боюся, що я ж пісять. Пісять хочеш? Не захоплююсь. Не треба боятися, воно не больно. Я сам просто бачив всі процедури, це, блін, тобі зараз обезболюючі вколять. Виберуть філлер тобі, якщо ювідерн, то він вже йде з обезболюючим. Якщо це не Маріс, то він... А воно зовсім не больно? Или больно? Перший укол прокалювання таки больно, а там потім буде взагалі не больно. Та витримаєш, там не дуже багато уколів. Там просто страшно, тому що я не знаю, що... Порог болівий. Ні, я не знаю. Боже мой.
Тобі треба було взагалі для нас зняти. А там же ж вона сфоткає. А, так. Да. Нам можна було для тіктока зробити так спочатку, а потім... А я не вмію знімати тіктоки. Ну то я вмію. Мене мало хто спрашував про тіктоки, як він для мене. Ні, то тому що я нічого не вмію знімати, то я боюсь. Не все такого. Я хочу подумати про сумах. Ти що? Зараз ти будеш в бата. Так. Це не ладно, нельзя, несколько дней. Горячая, нельзя пить чай. Да я все знаю, что знаешь, скільки я уже поработал. Бачу, скільки присутствовал. Боюсь. Ну то не надо было ці губи вообще на хотел. Сама взагалі. Ти ж сам говорив, що ти хотів би зробити мені губи, щоб попрати. Хотів, ну це коли я хотів, коли в мене є змога. Ну, колись буде в тебе змога, то підколиш мене за старі дні. А, ну хорошо. Там же ще якісь апокали. Не бойся. Давай я тобі. Здравствуйте. Добре. Вона дуже боїться. С вами можна чуть-чуть посидіти? Вообще? Нельзя, да? Ну все. Можете тут чекати, я можу не закривати двері. Ну, да, давайте. Да, я тоді тут. Добре, добре. Хорошо. Кот, не волнуйся. Ніка, ти роди витримала 3 тижні назад. Тут сказала, що ти сама там примір для мамочек рожениць. Так що це для тебе, повір, должно бути взагалі просто нічого з болевим порогом. Так що не бійся, все вже вообще класно. Я вже отсюда бачу, які вони так красиві. Ну всё, а мне уже не страшно тогда. У меня уже даже нет галит. Ну, на тебе аниме все, бачишь? Ты представь, как девчонки вообще взагалі без наркоза. Не хочу. Всё? Всё? О, Господи. Всё, готово? Женя, не подглядай. Ты это сделала? Я тебе дуже вітаю, я тебе дуже люблю. Спасибо. Та понятно, то з губами, чи хто мене не любив. Ти умнічка. Та ну при чому тут? Я тебе із губ і без губ люблю. Мені все одно. Вони, так, вони зменшаться чуть, да, через дня 3, да, навіть? Так. Що, подобається? Так. Скажи круто. Так. Ну, бачиш. Ну, коли мастер хороший, то воно завжди буде круто, я тобі скажу. Що ж ти робиш? Це дуже круто, клас. Довольна? Ну все, вообще пипец, потом выйдешь покажешь. Красотка ты моя, я тебя люблю. Шо-шо-шо? Надо же на 30 гривень, вони будуть красиві губи. А, ну да, ще. А скільки ще мілілітрів їй надо туди? Ще 2. Ще 2, да? Да. Ну, ще 2 процедури читай. Не поцеліш? Да. Щоб контурно було. Порнати, да, ну, ясно, щоб було вперед лучше. Тільки хвостка, один спідницю, другий підвий вертель і ось таку мішкину за центром вугла проходимося. Основний рух – це просто між пальцями і вертелем. Добре, добре! Женя! Що? Шукаю мені гроші! Бігом! Бігом! Ні, ну все рівно, 2 тижні треба чекати. Жена. Що? Так і заробляти ж треба, не тільки ждати. Ти через 2 тижні ще хочеш, да, щоб доколотиш? Ну, у мене денег не можу. А скільки? Це треба 1 мг чи одразу 2 можна її коли? Ні, по одному. По одному, так? Але вона сказала, що ще 2 мг і мені вже стопнеться все. Під моє лице, в общем. Да? Так. Пробуйте. Женя. Ну, ти. Вообще клас. А ну покажи. Вообще бомба. Селфі вже можна? Нічого собі, ти така. Сторіс вже можна мені дати? Вже, вже можна маски не ділати, ті ж губи увеличують. Ще рісниці і все, доб'єш собі. Да.
Клас. Так, що мені зараз не можна робити? Ложечка. Їсти? Ложечка. Треба. Для обуви. Ні, не можна. Що мені? Ух, і класно. Так, не виглядай. Так, потом. Ладно, потом. Максимальний покій найближчих 7 днів. Сюди ж ми відносимо і якісь механічні моменти. Це тиждень. Тиждень, в общем, нічого гарячого не пить. Ага. Ні, пить можна на губи. А, щоб на губи? Там, на через губи. Трубочки там? Так, все, сюди все. Механічні моменти. Тобто через трубочку пить не можна. А, не можна. Ага. Чупа-чуп все не сосать. Не сосать. Ага. Та і взагалі нічого не сосать. Поняла. Так що? Хорошо. До побачення. Не благодарись. Ага. Не цілуватися кар'яни, коли до стоматолога не ходить. Не жмякати їх тиждень. На сьомий день один єдиний раз масаж. На сьомий день? На сьомий день, так. Все гарно під пальчиками розм'яти, щоб ніде не було комочки. Якщо є склонки, проминаємо їх ще. А як їх? Вони чувствуються чи їх видно? А чувствуються. Ага. Під пальцями відчуваються такі шарики. Ага. Якщо є шарик, розминаємо завтра, поки він не розрівняється повністю. Тобто все можна допомогти. Далі. Три дні алкоголь, ні. Бані, сауна, солярій, інтенсивний спорт і пляж на дві неділі відкладаються. Від сьогоднішнього дня на губи травмер та смазь на нос. Чим частіше, тим краще. Так, що будеш? Може, що за мазь? Дайте з фотографії. Продається в будь-якій аптеці. Так, що ви кажете, скільки разів день мовлять? Чим частіше, тим краще. А як надо? Тонким шаром хоч 20 разів день. Ага. На протяженні якого времени? Да. До повного заповнення губ вони використовують. Наносити, наносити, вона прискорює заповнення, регенерацію сходять швидко, намильки сильні. Губи заживають. Так, тепер саме цікаве, як будуть заживати губи. Значить, перші три дні вони будуть максимально дивні. Петьочні, комки, бухри, асиметрія, нерівні. Це все нормально. За три дні сходить основний набряк. Вони вже стають в мінімальні форми і розміру. І до кінця першого тижня в середньому сходять синяки. Так що основне – це не запанікувати у ці перші три дні. Та хотілося б, щоб їх і не здувало. Ну, так. А ми поїхали заробити мільйони. Все, дякую. На 2 мільйонітра. Все, спасіба. Спасіба велике. Спасіба. Ну все, ти довольна. Та ти що, ще така чіка. Класно, мені дуже подобається. Красиві-красиві. Ну, а нас сказали, що 2 мільйонітра, я говорю, будуть таким шикарним. Ну, це всім, ну, мені кажеться, ні, я не знаю. Ну, не, ну класно. Ну вони ще вирівнюються, да, там. Так, так, так. Ну охереть, вже кажуть, ти що, ти що? Я взагалі говорю. Я другая, Ніка, вже? Ну, взагалі губи красиві, відповідаю. Я прям, ну, вау. Мені йде? Я, да, тобі дуже йде. Я другой чоловік? Та ні, тот же, просто з губи більше. І все. Ну, бачиш, 37 минут, якраз 40 минут, оно йде. 40 минут, да, десь? Ні, ну реально красиво. Рада. І отюка практично нема. Ну потім вони вже будуть. Вони потім поміняють чуть-чуть форму, потім стануть нормально в свою форму. Ну так, вона говорила, що там будуть. Ну рада, не больно? Больно. Больно? Нижня. Ну що ти, Вероніка Володимирівна, красотка моя. Попка крутить, крутить. Ні, то вона просто сама крутиться. А, в тебе така, коротше, попа, що вона сама крутиться? Так. Пиши нам сюди. А я, по-моєму. Блін, я вже не пам'ятаю, де ми тачку поставили. По-моєму, ми сюди йшли. Десь, да, там машина стоїть. Ну вже, в общем, заблудилась, Ніка. Тут по Черкасам є де заблудитися, да? Реально. Дуже крутий город, хочеться жити тут, не знаю. Колись, може, ми зможемо в житті дозволити та жити з Нікою тут. Да, Черкасам мені подобається, да, я б хотіла. Я б теж хотів би жити, дуже класно. Я вважаю, що тут взагалі нічого лишнього. Давай відійдемо. А де? Куди ми підемо? Що-що? Та ми можемо, давай, навіть, сюди підемо, а не по дорогі. Це
Потому что это все очень странно смотрят. Чего? Потому что ты в мене дуже красива. Из-за цього. Кривой ротик и кривенькой ходить. Нічого, це сначала так. До неділі. Мама, вони такі не будуть, не переживай. Вони заживуть і вони не будуть такі у вас. Мама в курсі, що ти робила? Конечно. Нічого собі. Це дуже круто. Я так їсти хочу, може щось купити, блін. А мені ж можна їсти? Да, можна. Тільки не гарячий, не холодний. Ну, я говорить, васабі губи не мазати, Льона говорить. Васабі губи не мазати. Нормально. Вона говорить, щоб остре, там, причуна, щоб таке. Да, да, да. Ну, так. Надо машину шукати. Та я не знаю, мене губи так заніміли, що я даже не знаю. Ну, вона щось попустить. Тому що то взагалі не попускає, то ж нос. Зато зараз почну. Історії знімати, і мені не будуть говорити, зачем ти маску нацепила на себе. А, ну да, вже будуть губи, бляна, приймуть свою форму. Будуть великі, бляна, так що. Кайф.